хліб, бо поріжеш палець, буде рана, буде боліти. Бог не захотів, щоб цей гріх нас тримав, щоб цей гріх тебе тримав в полоні. Він прийшов в цей світ і помер за тебе, помер за мене, за твої гріхи. Він взяв ці гріхи, як оцю куртку, так, з гріхом, він взяв на себе. Один, може, скажу вам, один сон. Приснилося одному християнинові такий сон, що він в бібліотеці, де багато шкатулок є. Знайшов він шкатулку зі своїм прізвищем, ім'ям, і коли він глянув, там всі його гріхи. Він бачив всі свої гріхи від самого початку до кінця, і він не знав, що з ними робити. Але приходить Ісус і своєю кров'ю підписується під кожним гріхом Ісус, що це Ісус вчинив. Він хотів якось перешкодити Ісусові, це мої гріхи, це не Ісус вчинив. Але він так швидко це зробив, що він не спів отямитися. Ісус під кожним твоїм гріхом в тайній сповіді підписується під твоїм гріхом в кожній тайній сповіді. Ісус забрав твій гріх. Навіть якби ти був сам на цьому світі, Ісус би все одно помер за тебе. Він би знайшов можливість померти за тебе. Якби ти був один, якби ти була одна. Моє життя було, в принципі, непогане. Можна сказати, що нормально, я там щось ходив до церкви, молився, принаймні вечором. Якби мені хтось сказав, що мені щось ще потрібно, то, може так, може десь якоїсь радості мені потрібно, ще щось, але, в принципі, щось таке шукав я, але я не знав, де це знайти. Загалом було нормальне життя, тільки якесь сумне. Коли згадую ті роки, воно просто бачу такий сірий колір. Може, в тебе таке щось є? Просто життя таке сіре. Коли я прийшов в спільноту, коли я прийшов на школу, яку ми тут заболоті теж проводимо, життя трошки змінилося моє. Поступово я почав відчувати радість в житті. Я почав все менше переживати за своє майбутнє, за те, що щось станеться в мене. Я, бувало, переживав всякими дрібницями. Мене мучили така, скажімо, дуже вузька совість, де я бачив гріх там, де його нема. І я дуже через це мучився, мені було важко. Я коли лягав спати, я міг обливатися потами, бо скоро Великдень, треба сповідатися, я не знав, як, я боявся цього. Наскільки сатана увійшов в моє життя і оплутав мене, не пускав до сповіді, не хотів, щоб я звільнився від цього гріха. В одну мить просто Бог зробив так, і воно щезло. Тобто Бог може звільнити тебе від якогось гріха, від якоїсь залежності, чи це алкоголь, чи це наркотики, чи це куріння, чи будь-що. Бог може тебе звільнити, головне, щоб ти співпрацював з ним. Можливо, треба буде докласти якихось зусиль, сказати йому так. Бо також Ісус потребує твоєї співпраці. Коли ми приходимо до лікаря, якщо ми не будемо приймати лікарства, які нам лікар приписав, то ми не вилічимося. Мусиш ти щось зробити, і мусить Ісус щось зробити. Ісус зробив своє. Ісус помер за тебе. Ісус дає тобі церкву, дає тобі таїнство, дає тобі сповідь, дає тобі причастя, дає тобі друзів, дає тобі спільноту, тільки піди туди. Дає тобі різні реколекції, різні прощі, тільки піди туди. Ісус так насправді хоче покращити твоє життя. Багато людей думають, що я піду до Бога, він забере в мене моє багатство, забере ще щось, все позабирає, жінку, дітей, все забере. Неправда, брехня. Диявол – це той, що забирає, а Бог – той, що дає, той, що благословляє. Бог дає, сатана забирає. Прийди до Бога, віддай йому своє життя,
скажи йому, як Марія, так. І будеш бачити, як зміниться твоє життя, наповниться радістю, наповниться спокоєм, надприродним спокоєм. І також різними благословеннями, як фінансовими, так і духовними, і також здоров'ям.